І тоді стало зрозуміло, що це серйозно і це надовго. І я сказав дружині, що все, їду з тобою. Історію з такою ж арбітражу – це багато в чому, принаймні, про те, чого не сталося. Навіть точніше було б сказати, що ми не допустили, щоб воно сталося. Коли Росія пред'явила відповідно рахунки на десятки мільярдів доларів і перервала поставки газу в Україну, вона розраховувала на те, що ми на колінах вимушені будемо домовлятися з ними, бо ми не зможемо протистояти такій відповідно навалі. Ціни, які вони, навіть з урахуванням знижок, які росіяни нам давали, вони були набагато там, більшими, ніж європейські ціни. Ну, це просто несправедливе ставлення. Ставлення, по суті, не знаю, як до своєї якоїсь там колонії. Ми розуміємо, що якби трибунал прийняв рішення на користь «Газпрому», все це, знову ж таки, могло б сильно вдарити, і не побоюсь цього сказати, і по незалежності країн. Уявімо собі, що «Нафтогаз» програв 80 мільярдів доларів. Це більше, ніж півтора бюджети України. Потрібно було б ці гроші шукати. Тобто Україна повинна була б залучати для того, щоб давати знову «Нафтогазу», для того, щоб «Нафтогаз» розраховувався з «Газпромом». І це б відчувала кожна українська родина. Загальна сума позовів арбітражу складала близько 125 мільярдів доларів США. Це зробило процес найбільшим комерційним арбітражем у світі. Ну, по-перше, ми маємо повернутися трохи в історію. 2009 рік, коли проходили переговори щодо укладання цих контрактів на поставку газу і на транзит газу. Дійсно, це абсолютно ненормально для контрактів на такі шалені суми, коли всі переговори і процедура там укладання цих контрактів триває лічені дні. Бо зазвичай такі контракти, вони готуються там місяцями. Були спекуляції, що ми могли не стояти в переговорній позиції і місяць, і два, і три. Але після того, коли росіяни віроломно, я можу скористатися їхньою риторикою, як вони це люблять використовувати, таким чином віроломно «Газпром» закрив газ там в 5-й годині ранку 1 січня 2009 року, і ми змушені були розвернути потоки газу із наших західних сховищ на схід. Весь південь Донбасу, промисловий південь Донбасу, регіон густонаселений, тримався на доброму слові однієї компресорної станції. Це в той час, коли замерзали школи і лікарні в Словаччині, замерзали школи і лікарні в Болгарії, потерпала Молдова, і всі не знали, що буде. Також абсолютно нетипово, що до укладення цих контрактів, до роботи над цими контрактами не були залучені там міжнародні юристи, міжнародні експерти. Окремо потрібно згадати деструктивну позицію Єврокомісії. Ми їм написали листи дуже простого змісту. Ми будемо заключати контракт за європейськими стандартами. Ми в цьому не до кінця розбираємось. Дайте нам своїх консультантів. Відповідь була – ні. Ми не дамо. І тому ми змушені були вірити
нашим контрагентам, які в Європі торгують десятиріччями. А як потім з'ясувалося, вони нас обдурили. Найбільшою загрозою для нас було положення «бери або плати» контракту на поставки газу. За цим положенням ми мали сплачувати за контрактні обсяги газу, навіть якщо ми їх не вибирали, тобто не отримували фізично від Росії. В принципі, таке положення є стандартним для довгострокових контрактів в Європі, але є нюанс. «Газпром» в 2009 році, стверджуючи, що нам надані драфти європейських контрактів, свідомо нас дурив. Чому так сталося? Комплекс причин. Перш за все, я вважаю, що замість того, щоб фахівці працювали над контрактами, які б відповідали дійсно європейським умовам, були певні політичні домовленості на різних рівнях, непрозорі, іноді з корупційними інтересами. Росія таким чином просто хотіла прив'язати Україну до себе. Фактично це було проявом колоніальної політики. Вони дійсно заганяли Україну в кабалу. Для того, щоб вибратися з цієї кабали, Україна не могла. І оскільки ніхто не бачив перспектив вирішення цього питання якимись політичними інструментами, єдиним виходом із цієї ситуації ми бачили, це початок арбітражу і спроба змінити ціну через арбітраж. «Газпром» дуже активно настоював на суді при торгівельній палаті Москви. Ми сказали, що це для нас неприйнятно. Ми працювали з нашими міжнародними юридичними радниками. І я розумів, що шведське право базується на матеріальному праві і на комерційному праві Швеції. Тому я все-таки наполіг на тому, що буде шведське право. Можливо було вигравати в Стокгольмському арбітражі, якщо б не було альтернативи поставкам російського газу. Ну просто без газу не було б такої розкоші в «Нафтогазу» сидітися з «Газпромом» 4 роки. Також, наприклад, в Стокгольмському арбітражі не можна було б вигравати, якщо б не були б проведені відповідні зміни в самому «Нафтогазі», наприклад, щодо боротьби з корупцією, щодо покращення іміджу «Нафтогазу». Бо російська сторона, вона якраз використовувала і продовжує використовувати такі проблеми, зображуючи «Нафтогаз» як яку корупційну компанію, в якої менеджмент ніколи не каже правду і тільки що хоче, наприклад, що там щось вкрасти. Всі ми пам'ятаємо, яку пресу давала російська пропаганда, яку пресу давали сателітні росіянам, європейські навіть видання, що от все буде погано, куди ви лізете, потрібно погоджуватись, потрібно проситися, потрібно молитися. А ми сказали ні, ми праві, тому ми доведемо свою правоту. Була задіяна маса людей, то ми там періодично ставили якісь завдання тим працівникам «Нафтогазу», вони його виконували, кожен в своїй частині. Але, знову ж таки, в них ні в кого не було там повністю розуміння проєкту, як та чи інша робота, яку вони роблять, впливає на проєкт там, і так далі. Це було зроблено абсолютно свідомо з метою забезпечення конфіденційності всього того, що ми робимо. Ми точно не хотіли, щоб вся інформація, яка в нас є щодо нашої правової позиції, щодо наших планів, тікала з «Нафтогазу», такі ризики ми розглядали як суттєві. Я дуже добре пам'ятаю зустріч, на якій пан Коболєв запитав нас, як ви бачите вирішення спору з «Газпромом». У кінці зустрічі я озвучив декілька основних ідей стосовно нашого підходу. Після цього нас попросили залишитися ще на одну зустріч. Цього разу з прем'єр-міністром паном Яценюком та найближчими радниками, щоб обговорити бачення справи. Музика.
В період 14-15 років ми з командою експертів збирали інформацію в «Нафтогазі» щодо того, які були грошові розрахунки між «Нафтогазом» і «Газпромом», щодо цін в Європі, витрат «Нафтогазу» і так далі, тобто всіх таких вхідних даних, і побудували разом з командою експертів, по суті, фінансову модель з великою кількістю таблиць, якщо там, не знаю, їх роздрукувати, це і сотні сторінок. Кінцевим результатом це було розрахунок суми компенсації. А всього із зовнішніх юристів десь працювало приблизно там в різний час 15-18 юристів із фірм в Норвегії, в Осло, в Стокгольмі, тобто радники по шведському праву. Ми аналізували розрахунки «Газпрому», які надавалися нам для аналізу. Відповідно, шукали, які в них є помилки, які там дані вони не врахували, які дані ми можемо врахувати, щоб відповідно показати, що їх розрахунки є неправильними і так далі. Тобто навіть сам процес, наприклад, він складався з декількох, скажімо так, етапів того, що одна сторона готує розрахунки, подає ці розрахунки разом з юридичними документами іншій стороні трибуналу, інша сторона має певний період часу для їх аналізу, потім, відповідно, там аналізує ці розрахунки і відповідає на ці розрахунки, подає свої. Тобто цей процес був такий ітераційний, було там 5 чи 6, я вже не пам'ятаю, скільки разів сторони обмінювалися. Ну, ми дуже сильно переживали про те, що може закінчитися все не дуже добре. Тобто, наприклад, коли ми очікували рішення перше арбітражу, це рішення мало стосуватися якраз бери або плати. І ми розуміли, що навіть якщо, наприклад, суд присудить «Газпрому» 10% від їхніх вимог, це все одно буде там 5-6 мільярдів доларів. І це дуже велика сума для «Нафтогазу», для країни. І це буде фактично означати, що ми програли. Я найбільше переживав за рішення в справі щодо контракту купівлі-продажу газу. Чому? Тому що саме там були заявлені вимоги take-or-pay. Ну, саме вони несли там найбільшу загрозу, як я вже говорив, для нас. Відповідно, я переживав більше всього, якби коли ми чекали це рішення. У разі програшу «Нафтогаз» зазнав би величезних фінансових зобов'язань. «Газпром» висунув на розгляд арбітражу непомірні і руйнівні умови. Лише за нормою «бери або плати» позов складав 46 мільярдів доларів США. Тільки декілька компаній у світі могли б заплатити таку суму. Така сума знищила б «Нафтогаз» і негативно вплинула б на український уряд і державу загалом. І викликала б залежність від Росії та «Газпрому». Resulted in a situation of dependency on Russia and Gazprom. І я розумію, що всі ці так звані лінії захисту, які ми мали щодо бри або плати, вони не спрацьовують. Арбітраж, отак от дуже так методично каже: дивіться, ось ваша перша лінія захисту. Ми не можемо задовольнити вашу там вашу позицію, бо ми вважаємо, що ваші юридичні аргументи вони в даному випадку не можуть бути прийняті нами. Те ж саме стосується другої лінії захисту, третьої, четвертої, п'ятої, восьма, остання лінія захисту. Арбітраж пише: дивіться, це ваша остання лінія захисту. Якщо вона не спрацює, то фактично ви маєте платити їм гроші. Давайте подивимося, працює вона чи не працює. Це якраз це секція 36, яка використовується для захисту споживачів у Швеції. Вони кажуть, ну, споживачі у Швеції мають на увазі, це люди, які купують там, не знаю, холодильники або там якісь пральні машини. А ви купуєте газ
в якихось таких шалених обсягах. Ви є найбільша компанія там газова в Україні, «Газпром» є найбільша газова компанія там в світі. У вас довгостроковий контракт найбільший в Європі. Використовувати для вас механізми захисту споживачів у Швеції, які купують пральні машини або холодильники, ну якось не дуже логічно. Тому з цього боку ми, в принципі, не можемо застосувати відповідне положення шведського права про захист споживачів. І я думаю, це означає, що фактично все, ми програли, бо у нас інших аргументів немає. В мене реально такий холодний під. І зранку перед готелем був такий барабанний дріб, було чутно тук-тук-тук-тук. І це так дуже резонувало сильно з тим відчуттям, яке було в тебе. Тому що ти розумієш, що ось наближається щось велике, але ти не розумієш ще по кому цей дріб, він стучить потім, не знаю, по тобі, а по «Газпром». Я дочитую до кінця, і вони кажуть, але оскільки всі попередні лінії захисту не працюють, ви нам стільки навели аргументів і юридичних, і економічних, з усіх точок зору, чому це неправильно, що ми, в принципі, розуміємо, що це положення є кабальним, і що було б несправедливо змусити вас платити за цим кабальним положенням десятки мільярдів доларів «Газпрому». Ми все ж таки кажемо, що ми застосовуємо це положення захисту шведських споживачів, які купують пральні машини, холодильники, для того, щоб захистити вас від цього кабального положення у контракті. Фактично, умова «бери або плати» в тому вигляді, яка вона була в контракті, вона була відмінена арбітражом, трибуналом саме на основі норм шведського права. Раніше ніколи в історії не було такого, щоб арбітраж відхилив вимоги за позовом «бери або плати». Просто якщо я людина цифр, то я просто в цифрах так скажу. «Нафтогаз» і країна не втратили більше 80 мільярдів доларів. Тобто це, по суті, ті втрати, яких ми уникнули, вони складають майже весь результат роботи економіки України. Але ми не лише не втратили, але ми ще й домоглися того, що нам інша сторона має сплатити на даний момент вже 2,8 мільярдів доларів США. Ну, це перемога «Нафтогазу», перемога всієї України, що ми довели в арбітражі, довели всьому світові, що ми надто мало отримували за транзит, і «Газпром» має платити нам більше. І саме цей приклад, він показує, що слідкування стандартним європейським принципам може дати для країни набагато більше результатів, аніж видумування якогось там українського чи україно-російського велосипеда, який, не знаю, там з квадратними колесами і дуже погано їде. Незважаючи на те, що ми виграли фактично всі важливі наші битви у протистоянні з «Газпромом», ми маємо констатувати той факт, що війна фактично, вона триває. І напруга, вона навіть зростає. Для нас питання зараз, для всіх нас, для всієї України, як виграючи, нехай у найбільш важливих битвах, виграти війну. Виграти війну – це означає, коли ми повністю не залежимо від імпортованого газу. Україна може виробляти, видобувати достатньо газу для того, щоб взагалі його не імпортувати. Виграти війну – це коли ми не залежимо від «Газпрому» і навіть щодо транзиту. Це дуже важливо для країни, для людей пам'ятати. Тому що фактично ні Росія, ні «Газпром» вони не зупинилися в своїй агресії проти України і проти «Нафтогазу». Маємо бути готові захищатися від цього. Кожен українець і кожна українка може
можуть пишатися тим, що Україна ні в якому випадку не вартує менше, ніж величезна-величезна Росія, що правда – це завжди правда, і вона одна. Thank you.